цей весь план. Заходьте, будь ласка, заходьте. Заходьте. Заходьте, заходьте, сідайте. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні глядачі. Починаємо нашу чергову зустріч в політклубі на телеканалі TVI. Сьогодні ми будемо говорити про те, чи вдасться вам через деякий час дізнаватися правду про те, що відбувається в нашій країні. Ми досить часто говоримо тут, в студії телеканалу TVI, про те, що відбувається із засобами масової інформації. І деякі вважають, що це якась корпоративна розмова, що це журналісти говорять про свої проблеми. Але наша мета – це, щоб наші проблеми не стали вашими. Щоб ви мали можливість дізнаватися про те, що відбувається насправді. Розпочалася передвиборча кампанія. І ви можете самі побачити на вулицях ваших міст і селищ передвиборчі плакати, які розповідають вам про те, чого в вашому житті немає і, може, ніколи не буде, якщо вдасться згасити світло на вашій вулиці. Якщо інформація про те, що відбувається в Україні, буде замінена безсоромною пропагандою тих, хто знаходиться при владі і намагається за будь-яку ціну цю владу в руках утримати, щоб надалі вас обкрадати, обманювати, щоб нав'язувати свою волю цілій країні, яка перетворилася на справжній кримінальний заповідник у центрі Європи. Ми, українські журналісти, цього не бажаємо. А влада бажає, щоб було так, як є. І зараз, разом з усім суспільством, разом з усіма тими, хто не байдужий до майбутнього України, ми знаходимося, можна сказати, під прицілом. Ми знаходимося під тиском всіх тих структур, які колись ще були правоохоронними, мали на увазі робити все можливе, щоб захищати громадян, а сьогодні стали лише знаряддям в руках тих, хто намагається зберігти нинішню ганебну ситуацію в Україні. Ми будемо говорити про те, що відбувається із журналістами, із журналістикою, про те, як можна цьому пручатися, і що станеться з Україною, коли врешті-решт будуть знищені всі можливості для правдивої інформації. Вже останні дні дві кримінальні справи такі резонансні з'явилися. Це кримінальна справа проти мого колеги, директора каналу TVI Миколи Княжицького. Не знаю, чи можна з цим привітати. Але принаймні вставати і кланятись не можна, цього не робити, да. Навіть треба сказати, в Росії, коли ми працювали в найважкі часи знищення там вільної преси, вільної засоби масової інформації, не було спроби влади розправитися із журналістами. Саме із журналістами був тиск на власників каналів. Деяких з них навіть заарештовували, фактично шантажували, що вони віддали путінській команді свої ресурси. Але це не розповсюджувалося на журналістів. Я вважаю, що влада Януковича перейшла всі кордони цивілізованого взагалі ставлення до медіапростору. Ну, я не знаю, для мене це не є дивним, тому що в Росії, коли владу консолідували, теж намагалися із політичними опонентами або розпрощатися, або домовитися, але не саджали їх до в'язниць. Це теж українське ноу-хау політичного життя. Ще одна резонансна справа, про яку ми будемо говорити, це
справа проти наших колег з інтернет-видання LB.UA. Вона теж розпочата фактично сьогодні. Сподіваюся, що ми зможемо поговорити із Сонею Кошкіною, якщо не в цій студії, то скайпом. Ну і ще багато є регіональних таких новин, про які ми мало знаємо в Києві, на жаль, але які теж створюють певне медіатло реальних загроз. Це справжня загроза для країни. Влада стає небезпечною для української держави, це треба чітко сказати. Але я думаю, що ми почнемо з запитання до Миколи Княжицького, що він пояснив взагалі, що сьогодні, як на сьогодні виглядає справа навколо цього кримінального переслідування. І продовжимо нашу розмову. Ну, коротко, я багато разів це пояснював, поясню ще раз, що держава винна нашому телеканалу кошти, тому що студії, в якій ми зараз всі знаходимося, ми і купували це обладнання, це світло, ці відеокамери, які нас зараз знімають, і відповідно заплатили ПДВ, податок на додану вартість, яку згідно з законодавством держава нам повинна компенсувати. Але держава компенсувати відмовилася, і ми оформили так званий податковий кредит, коли протягом довшого часу не доплачували податки на ту суму, на яку нам винна держава. Ще половину цих коштів держава нам винна, ще 3 мільйони держава нам винна, частину ми покрили за рахунок податкового кредиту. Робили ми це так, як нам радили в податковій, в нас приймали всі звіти без жодних зауважень, в нас було декілька перевірок без жодних зауважень, ніяких претензій до нас не було. Раптом в квітні почалися позапланові перевірки, вже після того, як Клименко, керівник податкової, казав, що ЗМІ перевіряти не будуть, але почалися позапланові перевірки. Вони склали акт абсурдний і ненормальний про те, що нібито в нас існують якісь порушення. Ми подали до суду, виграли суд, суд сказав, що порушень немає. Після цього вони по тій самій справі порушили кримінальну справу проти мене і прийшли, забрали в нас всі документи. Тобто це абсолютно абсурдно, справа порушена. Весь мій особисто кримінальний злочин полягає в тому, що я просто тут працюю, тому що ніякої дослідчої перевірки не було. Зі мною до порушення кримінальної справи ніхто не розмовляв, я про це дізнався абсолютно випадково. Податкова навіть не знає, які документи я підписував чи ні, мене про це ніхто не запитував. Може, варто це, працювати в якомусь більш безпечному місці? Заочне таке, така заочна кримінальна справа з величезною кількістю порушень. Ну, от коротко, якщо говорити про нашу справу, це так, що мене насторожило ще до того, як я дізнався про те, що справа ця відкрита, мені зателефонували і сказали, що представники податкової міліції приходили в поліклініку за місцем мого проживання і просили мою картку. І вчора на засіданні Комітету з питань свободи слова засобів масової інформації представник податкової, керівник слідчого управління, сказав, що справді в матеріалах справи є довідка про стан мого здоров'я. Це теж дуже дивна історія, по-перше, яка була отримана в межах дослідчої перевірки. Яким чином стан мого здоров'я має яке відношення до того, що відбувається, незрозуміло. Як можна сказати про стан мого здоров'я, теж мене не бачачи, роблячи це заочно, теж незрозуміло. Мені здається, це зрозуміло. Стан здоров'я допомагав багатьом ворогам народу уникнути справедливого пролетарського суду. Так було з 30-х років минулого століття. Ну, для чого це робиться, звичайно, мені зрозуміло, але те, як абсурдно це робиться, ну, теж викликає дуже багато запитань. І той цинізм, яким сьогодні податкова на чолі з Клименком знову сказала, що справу проти мене порушено законно і не за журналістську діяльність, підтверджує те, що ці люди, на жаль, відступати не збираються, що ми живемо в такій ситуації, коли ще ніколи не жили. Коли бачимо на те, що відбувається, ми будемо пізніше про це говорити з Сонією Кошкіною і сайтом «Лівий берег», то бачимо, що це є система. От і все. Ну, от у нас тут голова Комітету Верховної Ради по засобам масової інформації Юрій Стець. Я хотів запитати, було ж засідання, правда, з приводу от останніх подій зі ЗМІ. От мені цікаво, до яких висновків прийшли депутати, і що ваші колеги з партії регіонів? Вони що говорять, що от треба підтримати нашу славну податкову інспекцію, хай вона всіх ретельно перевірить? Ну, перше, що я хочу сказати, що позиція податкової, представлена на комітеті, була абсолютно невнятною. Вони там вживали соплі, слюні і працювали такою прокладкою між маразмом влади в обличчі псевдогаранта і тим, що їм треба пояснювати щось суспільству, а пояснювати вони нічого не можуть. Тому що ясно, що перша людина, яка має бути притягнута до відповідальності за несплату податків, є президент України Віктор Янукович. Це що стосується ТВА. Що стосується Лівого берега, ми сьогодні вже все побачили. Тобто вчора говорять, що справи ніякої немає, а сьогодні говорять про те, що справа вже порушена. Ну і, в принципі, коментувати нема чого. Це такий, ну, яскравий приклад
того, як у 2004 році влада боролась з п'ятим каналом, зараз це повторюється з телеканалом TVI. Очевидно, що якщо вже податково хотіла б якимось чином не тиснути політично на канал TVI, то подібна кримінальна справа мала бути відкрита там по факту, бо, ну, до юридичної особи. А в даному випадку вони, ну, влаштовуючи подібні репресії стосовно Княжицького, хотіли б таким чином показати всім журналістам, не тільки телеканалу TVI, що взяти за одне місце вони можуть дуже швидко, просто ігноруючи постанову Верховної Ради, ігноруючи закон, ігноруючи Конституцію, ну, взагалі ігноруючи навіть здоровий глузд. Ще раз кажу, позиція податкова була абсолютно невнятною, вони нічого толком не могли сказати. Стосовно медичної картки Княжицького, в принципі, не могли сказати, чи вони це роблять постійно, чи ні. Це стосується виключно тільки особи Княжицького. Навіщо вона їм потрібна, теж було незрозуміло. У мене була пропозиція, що перед тим, як вилучати чи виконувати прохання надати медичну картку Княжицького, будь-який слідчий має прийти до медичної установи і перед тим, як вимагати, запропонувати показати свою медичну картку, наскільки вони там психічно не хворі і чому, в принципі, в них є такі якісь дивні вимоги. Добре, що у Княжицького немає, наприклад, там песика чи кота, тому що наступним кроком податкової буде вимога показати аналізи, наприклад, песика чи кота. Кіт є. Тоді тобі пощастило, Микола, тому що в тебе буде ще можливість показати ще якийсь абсурдний документ, який може, на думку податкової, довести про те, що ти є більшим злочинцем, аніж президент України, і ти не сплатив більше податків, аніж мав би сплатити президент України. А крім того всього, податкова чи представники податкової, які були на засіданні комітету, були надзвичайно налякані тим, що депутати звертались до цих представників з наступною тезою, що пан Клименко, який є вашим безпосереднім керівником офіційно на сайті податкової, оголосив про те, що ніяких перевірок не може бути в цей час, тому що буде ай-яй-яй. І от в даній ситуації, не читаючи цього наказу пана Клименка, співробітники податкової чомусь почали чухатись за різні місця, розуміючи, що щось тут у них не сходиться. А може дійсно Клименко, поки вони сиділи на комітеті, сказав, що вони роблять щось не те. І оце от хаотичний рух того, що в них є в голові, ну, хай то називається якимось там псевдомозиком, він мені особисто довів наступне, що це тиск на журналістів, що це класичні політичні переслідування, це ніякого відношення не має до якоїсь законної діяльності податкового або інших органів там силових структур в Україні. І, ну, ми маємо яскравий приклад, що все за межею здорового глузду, все, що могло відбутись, відбулося. А депутати взагалі можуть впливати на такі речі сьогодні? Чи... Я думаю, що ще трохи і, в принципі, не зможуть, тому що, ну, за всі етапи, які зараз відбуваються, вони ігноруються абсолютно. Дивіться, що сьогодні сказав Льовочкін про те, що стосовно ЛБ, да, що це погано, це недобре, і там ніхто не має права якимось чином тиснути на засоби масової інформації. І порадив це все проговорити на міжвідомчій групі. Знаєте, я був на цій міжвідомчій групі, коли б говорилось питання, яке стосувалося Зада Сафарова і погроз, і того, що підполковник міліції, це видно на відео, вдарив Зада Сафарова в обличчя ліктем, коли той виконував свої професійні журналістські обов'язки. Ми це розглянули на комітеті, після чого прийшли на міжвідомчу групу, де були представлені всі можливі тільки там органи влади, в тому числі прокуратура, міліція, представники адміністрації президента, де було сказано, що дійсно це ай-яй, так робити не можна, і всі будуть покарані. На мою пропозицію відсторонити цього міліціонера було сказано, звичайно, ми це зробимо. Через тиждень ясно, що ніхто нікого не відсторонив. Підполковник далі ходив по вулиці і там виконував свої обов'язки. Журналіст далі ходив з сінцем під оком. А міжвідомча комісія не знайшла насправді якихось можливостей, щоб вплинути на прокуратуру чи МВС в даній ситуації, тому що і одні, і інші сказали, що ніякого порушення закону не було, що в принципі бити ліктем в ніс журналіста це абсолютно нормально, навіть якщо це видно на відео. Після цього я пишу запит, звернення до президента України як до гаранта Конституції.
Тому що я вважаю, що було порушено насправді частина стаття Конституції, де громадяни мають право на отримання інформації. Та пишу гаранту Конституції, що, друже, дивись, от така ситуація, ти маєш втрутитися, оскільки тут от б'ють журналістів. Що мені відповідає президент? Це дуже здорово. Ми маємо разом з вами, Юрій Славович, відстоювати наших журналістів. Тому зверніться до міжвідомчої групи. І далі по колу. Тому зараз я вважаю, що навіть після прийняття постанови Верховної Ради, яка ігнорується, по факту всі нормальні юридичні норми, які мають депутати, вона вичерпана. Тому от не закликаю ще нікого, пропоную вийти на вулиці і нарешті дати, ну, хоча б таким чином зрозуміти владі, що чіпати журналістів в Україні не можна. Продовжимо нашу розмову після реклами на каналі ТВ.